Ну що, мужики, все, дочекались. Начальство тако сказало, виганяйте всі трактори, виганяйте всі запаси, то що було 23-й рік, 22-й, розпродавайте все. Вчора, я, щоб ви зрозуміли, що я не жартую, вчора поїхав до людини Фотон Ловов по ціні 6300. По ціні, як стоїть зараз ДВшка чи Кентавр, оригінальне ООО. І то все невелика знижка, хлопці. То ще невелика знижка. В нас дійсно можете купити собі тракторця дешевше. Десь є 1400 доларів, поняв? Десь є 1800, десь штука баксів для ЗСУ в нас є такі знижки. То не знижка в 50 баксів. Тому давайте я тако вам приблизно розкажу, що почом. Приблизно. Я тут в цінах можу трохи плавати. Бо міняється дуже все сильно радикально, то багато які поставщики зараз зливають просто техніку, зливають техніку, щоб хоч якось вернуть гроші, тому що в країні криза. І я так думаю, що враховуючи те, що зараз літо зараз, не сезон, є дуже файна можливість купити собі дешевого тракторця. Від 2000 реально є тракторці від 2000, самі дешеві. В нас тракторці йдуть від 2000 з доставкою, з документами, з усіма ділами, все як має бути. І є дійсно і більші, і дорожчі, і різні. От, я вам зараз розкажу, що по цінах можете взяти. Дійсно, якщо вам треба в город просто собі тракторець з комплектом, з фрезою, з плугом, з повним комплектом мототрактор, звичайний, замість мотоблоку, то ви можете зараз від 2 до 3 в цю суму вписатись, ще вам лишиться тако добре відмітити ту подію, або ще добрати все навісне, щоб у вас було, копалки, сажалки, фрези, все. От, від таких зубрів до 160-ок обичних кентавр. Також маємо і нову техніку, маємо багато шифінгів нових, салатових, синіх. Шифінги у нас починаються від ціни 3300, плюс, мінус і плюс знижка. А такою, бачите, то, що стає в бур'янах, стоїть. То, що стоїть в бур'янах. От у нас є ДВ-350 зліва, це Кентавр 160 обичний. Там ще хороша, ну, 350-ка по ціні 240-ки, от ДВ-шка, тільки що бачили. Ветеран, пройшов 22-й рік повністю і вистояв незламний. От, такі от Кентаври теж подешевшили. Кентаври подешевшили 50-ки, 40-ки. Коротше, далі йдемо. Якщо вам рівні не підходять, точніше, якщо вам не підходять такі мототрактора, можете взяти собі з трьохточечкою, теж до 3000, можете взяти до 3000 з трьохточкою трактор, не питання. Зубр Кентавр Скау 220 буде вам по файній ціні. З доставкою додому, безкоштовно, без передплати, все як положено. І от самий звичайний шифінг, акційний 240B. Дешевше ціни ніде ви не знайдете. 240B самий звичайний, самий простий. А ось от, до речі, ті мототрактора, то що від 2000 починаються ціни. О, також у нас акційна зараз ціна 6000 там з копійками. Бо можна взяти Форте, можна взяти Кентавр Еску, можна взяти Файтера, можна взяти РД-244 люкс з дворіськовим щепленням на широких колесах, з двома гідропарами, з ровним полом. Найдешевші трактори з реверсом сьогодні, файтери, оці 254-ті, то найсамий дешевший тракторець з реверсом, який є. А ось до речі, РД-244 люкс, який йде по комплектації, як Кентавр SDX, тільки стоїть він дешевше, ніж звичайна еска. На хвилиночку така ціна. Так що вибір трьохциліндрових повнопривідних тракторів теж є дуже файний. Також є Джинма, також є уціньонні Ловови, про які я вже казав. Також є Донфенгі. Там в кількості 1-2-3 штуки є по хороших знижках ще старих років випуску. Нові тільки що трошки в нас постояли. От. Так що, хто хотів собі вибрати дешево тракторця, зараз сама класна можливість, сама класна нагода це зробити. Вся техніка, звісно, нова, вся техніка, звісно, на гарантії. Десь 3 роки, десь 2 роки, десь рік, в залежності від моделі. Також маємо Джинму 3244 з кабіною тракторця. Також маємо такі сороковки теж кентаври в наявності є. В всіх кольорах є, можна навіть вибрати колір.
40-ка Кентавр, то найдешевший вже 4-циліндровий тракторець на 40 кінських сил на базі 244-го Кентавра теж хорошо себе зарекомендував. По-старому називається ДВшка, теж має до уваги. Також з бюджетніших варіантів трьохциліндрів, не обов'язково 6 тисяч відлистувати, є сінтайчики, починаються від 4 тисяч, трьохциліндрові, без ремінів, вже такі от тракторці сінтай. Там є різні моделі, теж від цього залежить ціна. А ось джинма в нас, джинма є із реверсом, джинма є з ходозменшувачем, джинма є звичайна, на широких, на вузьких. Теж дуже хороший вибір цих тракторців. Навіть джинма є з кабіною 24-ка, в кого ще? Зараз є з кабіною 24-ка джинма. Ото площадка, то самий на сьогодні великий вибір тракторців. От, до речі, уціньонний ловоу, то на широких колесах, самий файний. От ще ловоу стоїть з ходозменшувачем уціньонний, теж. У нас людина без шуток забрала ЛВО по ціні ДВшки, вже користується, вже довольно. Ось ось скаут перша генерація, 50-ка, теж уціньонний. Там далі йде шифинги нові, там далі йдуть дяді Феді. Дяді Феді є з реверсом 24-ка G2 з новим капотом, з усім як положено. Є 40-ка з реверсом, є звичайні 24-ки, бачите, є в всіх дизайнах і в старому кузові, і в новому кузові. І з реверсом і без. Ну і звісно кабінників є багато. Скаут, Кентавр, теж ДТЗ, різні кабінники великі від 40 сил і так далі. Ката. Тому звертайтеся. Доставка, я нагадую, у нас безкоштовно по всій Україні возив. Без передплати. Ось ось ще сіндайчик файний, повнопривідний, 244-й теж. Саме низька ціна з редукторним мостом. Переднім, все як положено. Тому от, хлопці, переписуйте вже номери телефону. Я думаю, що вам вже треба переписувати номери телефону, вже потрошку собі телефонувати, дзвонить і питається, бо ціна дійсно сама низька за все, за весь час, поки я працюю, поки я займаюся тракторами. Я не пригадую за останні там роки 3-4 таких низьких цін.